Варежське пиво – нова традиція у місті над Латорицею. Аби відновити пивні традиції, Закарпаття започатковані ще князем Ференсом II Ракоці на початку 18 століття, який і став логотипом пивного фесту. Гостям пивного фестивалю пропонували хмільні напої різних сортів. Варто додати, участь у фесті взяли 8 крафтових броварень. Крафтове – це пиво власного приготування. Тобто це ті люди, які мають можливість свою пивоварню відкрити. Я так розумію, це пиво ручної роботи. Пропонуємо 5 видів пива. В принципі, стандартні ті, що у нас можна попробувати в барі, і 2 ті, що ми замовляємо експортові чисто для фестивалю, ми замовили на пробу. Із крафтових, так би мовити, ну, це пиво ручної роботи, пивоварні у нас нема, але для нас варить чех. Крафтове – це практично ручної роботи, тобто в нього не додається там різних хімікатів, це в нас лише солод, хміль, дріжджі та вода. Поки що 4 сорти пива, завтра очікуємо ще 5-те, варезьке пиво, тобто спеціально для нашого фестивалю. Крафтова революція, вона пішла зараз з Америки за рахунок їхніх хмілів, які дають такі цитрусові відтінки. Також, щоб підкреслити колорит Закарпатської області, ми в пиво додаємо не дуже стандартні компоненти – це м'ята, чебрець, смерека. Є можливість поекспериментувати, тому що великі броварні з їхніми об'ємами, вони, у них всі бізнес-плани прописані, тобто в них немає такої можливості. Ми таке зможемо собі дозволити. Ось ми в пиво додаємо, щоб ви розуміли, можемо ягоди додати, яфіни, гриби додати, зварити пиво з використанням дріжджів з-під шампанського. Ми варимо близько 20 різних сортів пива. Зараз у нас на кранах представлені 8. Найдешевший кухоль хмільного можна купити за 19 гривень. Найдорожчий сягає 60 гривень, залежно від сорту. Аби виготовити традиційне пиво, потрібно мінімум 14 днів, а для нестандартних напоїв – близько місяця. Куштували м'ясо, ковбаски, дуже смачне пиво. Все подобається у вас, приїдемо ще. Гарна атмосфера, чекаємо вихідні, щоб більше народу приплив був. Мені здається, що буде веселіше. Надо розвивати, приобщатися. Тому що такі фестивалі є от в Германії, Октоберфест в Бельгії проводиться. Ну, чому б і у нас не провести? Я в Україні ще не участвував, мені дуже все подобається. Чесно, хотілося б більше бачити видів мукачівського пива, але приємно, що приїхали до нас із різних міст Закарпаття представити свої якісь види. Оскільки традицію тільки започаткували, не обійшлося і без пропозицій щодо покращення його роботи. Наприклад, з приводу підготовки нам дуже дали мало часу, наприклад, для тих, хто, може, хтось знав раніше, хтось знав пізніше, то треба хоча б часові рамки розширити для того, щоб люди могли приготуватись до всього. А так ми виходить, що другий день іде, і ми недоліки виправляємо. Очікували більшої кількості палаток з пивом і переважно побачили палатки з медом. Їх було занадто багато. Хотілося, щоб більше було справді представлено сортів пива, щоб було більше представлено сортів саме ексклюзивного пива, тому що фестиваль насамперед створюється з цією метою, щоб люди скуштували той сорт пива, який не можна купити в магазині. Відвідувачі кажуть, ця ідея має право на життя. Варто сподіватись, з кожним роком пивний фест буде вдосконалюватися і примножувати кількість відвідувачів. Він став свого роду підтримкою для місцевих підприємців та принадою для туристів. Розпочався фестиваль зі своєрідного флешмобу за активної участі всіх міських чиновників, які гуртом пішли на відкриття фестивалю. Тривало варжське пиво у парку, розрахованому на дозвілля родин з дітьми з 15 по 18 вересня.